Усім привіт! Я все таке одягнув кепочки, сьогодні хотів зробити якусь, знаєте, укладку собі, але мене наскільки обскубали в цьому барбершопі, що воно просто не лягає. І це реакції на Євробачення. Усім привіт, яке тут Джасі. Джасі, ти куди хочеш, сюди взялась? Що вам сказати? Сьогодні у нас 21 березня, у моєї подруги день народження. Тоня, якщо ти дивишся, з днім рождения, взагалі. Сьогодні у нас була дуже сильна масована ракетна атака, я був в метро, я прокинувся, знаєте, я почав прокидатися за 5-10 хвилин до повітряної тривоги, я не знаю, як це відбувається, мій організм якось дає сигнал. Я прям лежав і я відчував, що буде повітряна тривога, але я не знаю чого, я не зайшов в телеграм-канали, не подивився, зазвичай завжди моніторю, у мене дуже багато телеграм-каналів. І типу, і починається повітряна тривога. Мені до метро йти хвилин 10. У мене був випадок, коли я йшов, це було минулого року в травні, якщо не помиляюсь. Я біг до метро і просто наді мною збили ракету. Це було дуже страшно. І після цього я почав боятися бігти до метро. І я знайшов тут укриття біля себе. Але воно таке. Укриттям це назвати не можна, тому що воно полуукриття, такий полуподвал. Я такий заторможений сьогодні, тому що я дуже важко переживаю всі ці ракетні атаки. Я просто навіть по сигналу, коли починається повітряна тривога, неважливо, це вночі чи вдень, як тільки починається цей рьов, а в мене на районі його от просто оці, він звучить просто Dolby Atmos звук, в мене починається дуже сильна паніка, тривожність, мені дуже страшно, серйозно. Типу, можете посміятися наді мною, чому мені страшно, коли звучить сирена, але мене дуже сильно нарушена нервова система. Тож я сьогодні заторможений. Я вирішив реагувати на Євробачення для вас. Друзі, якщо ви хочете, до речі, давайте зробимо з вами таке, укладемо парі. Якщо це відео назбирає 3000 лайків, то я буду викладати кожного дня відео місяць. Цілий місяць я буду викладати кожного дня відео. Як вам така ідея? Щоб не так, що я там раз в тиждень приїхало і два відео за день виставило, а потім цілу неділю, цілий тиждень чекай, коли Ваня там роздуплиться. Тож, давайте спробуємо таке зробити. Тож, прямо зараз ставимо те лайк. Я думаю, на кого відреагувати, я кляну за цей час не слухав пісні з Євробачення. Я от бачу Грузія. Якщо ми нещодавно реагували на Арменію, то я пропоную нам відреагувати на Грузію. А Грузію в цьому році представляє Нуца Бузаладзе з піснею «Firefighter», що в перекладі означає «вогнеборець». О, звучить достатньо так. А ще, вибачте, приб'ю, в мене просто вуха, я не знаю, хто мене зараз обсуждає, подивіться, вони краснючі чи синючі, я не знаю. Тож я в такому якомусь сьогодні стані буду реагувати, а ще в мене дуже сильно болить спина. До речі, в попереднім відео, хто не дивився про відео, як я виправляв погані ноти в каверах, обов'язково після цього відео ідіть подивіться, воно дуже незвичне, класне і можна навіть посміятися. Don't call my name, Alejandro. Ой Боже. О Боже. Окей, я так розумію. По-доброму посміятися і почути такий приємний результат. А про курс по мобільному монтажу скажу пізніше. Пізніше. Тож, давайте послухаємо Грузію. Будемо дивитися офішал мюзик відео. Я зразу кажу, що у мене на реакціях на Євробачення монетизації немає. Тобто, у мене авторські права зразу забирає Ютуб. Тож, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Він, до речі, реально цікавий, класний, легкий. За 599 гривень ви отримаєте більше, ніж ви... Ну, ти ви поняли, коротше. Ну, реально. Такий курс має коштувати десь доларів 600. Я його ще розпродаю по 599 гривень. А, до речі, я ще хочу зробити апгрейд цього курсу. Цікаво? Ага, вона... Ага. Ой, та ти що? Ну така діва. Дуже багато чути автотюну. Окей, але він тут використовується прямо на певних фразах. Це більш яка стилістична частина цієї пісні.
Це не означає, що їй тюнили голос, тому що вона не вміє співати або в ноти не попадає. Це про попереднє відео на каналі, обов'язково подивіться. Тут випадок, просто це буває, автотюн використовують для того, щоб стилістично підчеркнути, просто це як, ну, така певна задумка цієї пісні. Хороша аранжировка. Такі синти, дуже такі американські. А тут вона на Злату Огнєвіч похожа. Мені не подобається її вбрання. А вони такі, знаєте, ніби з Албанії, чи де там, чи з Хорватії, чи де там, обично то таке, трішечки на 20 років назад. Таке, ну, таке 2012-й, Злата Огнєвіч, ото в кліпі там про кукушку чи Зозулю. Вбрання, тут треба було попрацювати зі стилістом, ну, ладно. Але окей, окей. Не, ні, це непогано. Ой, красиво. Окей. О, красиво. Слухайте, дуже, мені дуже подобається, що кліп динамічний. До речі, в мене в курсі по мобільному монтажу, це ж там, коли модулі називаються, там в модулі, там модуль, наприклад, базовий, там ми говоримо про дуже багато різних аспектів. Наприклад, ми говоримо про динамічний монтаж також, як його робити. Доєднуйтесь. І мені подобається, що цей кліп достатньо динамічний, що його, ну, ти не хочеш від нього відриватися, да? Ти хочеш дивитися його і дивитися, що буде далі. Це класно. Боже, дивіться, скільки локацій. Окей. Мені навіть здається, що їх забагато в цьому кліпі. Отут оце дуже фейково виглядає. Ще раз дивимося ці стукотіння по мокрому полу підлозі. Дивіться. Дуже погано. Отут вони занадто, бачите, вони це роблять, ну, типу... Це надо... Отак, суку! Єбоше ти! А вони... Плюм-плюм. Знаєте, це потрібно для цього випадку, потрібно переключати камери. А в нас ми бачимо, що тут мало було камер, все знято з однієї камери, і вони призумили осьо. Ще, дивіться, вони... Все, бачите, це осьо, особливо тут видно, що це зум. А що по якості? Подивіться, слухайте, ну окей, я поставлю, ну, чуть-чуть більшу якість, і щось поміняється. Дивіться, видно, що тут цифровий зум. І, скоріш, скріп, взагалі, ісходний матеріал знімався навіть не в 4К. Того, що видно цифровий зум. Доєднатись до курсу по мобільному... Ну, тут видно, бачите, неякісно трішечки. І немає, ось в цьому кадрі немає динаміки. Взагалі, ми слухаємо пісню, правильно? А я тут кліп розбираю. Ну, ладно, ну, блін, ну, кліп цікавий. Ой, тут такий звук вона використовує, ніби Лорін на початку пісні Тату. Слухайте, зараз. Отут би, дивіться, вибачте, можна ще про кліп скажу? Дивіться, отут би цю частину, коли б я б її знімав, я би її знімав прискорено, щоб пісня грала та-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 та, щоб вона так рухала швидко. І потім на монтажі оце сповільнити до оригінального темпу, і ви поняли, і оці краплі дощу, вони б, типу, отак летіли, і вона, типу, чітко співала та-та-ра-та-та-та, а все ззаді було б сповільнене. Ну, це такий прийом. А тут немає цього моменту, і тут ніби класний динамічний кліп, але видно, що є такі, знаєте, ніби прості моменти, які можна було б обіграти, вони цього не зробили. Так, кстати, от зверніть увагу на те, що кліп, от по суті, він знятий от тупо однією камерою, яка просто стоїть попереду. Ще одна локація, господі. Ого, вона тут чуєте вокалізи, які робить. Цікаво, як це буде наживо. Реально, о, вона співає «We're rising from these ashes like a phoenix», yeah. Що це за Conchita Wurst? I'm so sorry. Боже, мені так понравилась пісня Conchita Wurst «Dirty Maria», послухайте. Вона так класно звучить в навушниках. Давайте так, по факту, ну, цікава, непогана заявка. Ну, реально непогана. Ліпили,
з того, що було, да? Акцент на відеокліпі. Мені здається, що вона трішечки не впевнена в своїй пісні, хоча пісня достатньо вокальна, достатньо ритмічна, достатньо така східна, да, така у нас достатньо такі драм-секції цікава, така така східна у нас і присутні ці всі східні трішечки семпли, і вона вокалізи такі робить. Але мені здається, що вона щось, знаєте, так вони тут більше брали акцент на відеоряд цього. Бачите? Тому що в нас в відеокліпі просто 92 локації, і хотіли показати все. Ну тут, звісно, робили акцент навіть не на хореографію, а я ще розкажу, на локації, да? От дивіться, так, красиво, ніхто не спорить, можна трішки було якісніше картинку. До речі, у мене на курсі по мобільному монтажу є модулі про нейромережі, як покращити якість відео, да? Там, типу, і так далі. Доєднатися. Цей курс з вами залишиться назавжди. Ви отримаєте доступ назавжди, поки ви, звичайно, самі не захочете відписатися від свого персонального каналу з відеоуроками. Ну, там дуже багато цікавої інформації, яку ви рано чи пізно будете використовувати. Тим паче, якщо ви щось там забудете, ви зможете завжди повернутися в цей канал, передивитися і зробити це по-своєму, в своїй стилістиці. Тож там дуже багато і порад, і технік показано. І все це я розказую звичайною мовою. Ця кнопочка сюди, тикаємо, ця кнопочка означає оце це. Щоб доєднатися до курсу, є посилання внизу під цим відео. Курс коштує 599 гривень. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації, заходьте в мій інстаграм, в кружочках оцих на моїй сторінці, в highlights, є слово курс. І там я розповідаю, показую, як варіанти, чого можна... І то ще не все. Також там можна почитати відгуки. І взагалі краще підписатись на мій інстаграм. І буває таке, що я додаю, і людина не бачить, що я додав. Тому що не приходить сповіщення, але телеграм – це вже канал з курсом є. І він буває часто опускається вниз, тому що якісь інші телеграм-канали з новинами або хтось пише, перебивають, і він опускається вниз. Таке було, мені писали, де мій курс? Я пишу, та є ж, дивлюсь, додав вас. Кажу, напишіть в пошуку курс по мобільному монтажу в телеграмі. І знайдете. І знаходили. Тож, якщо хтось там думає, що не отримав курс, перевірте, тому що я завжди відразу додаю до курсу по мобільному монтажу. Ну, якщо я сплю, то вже зранку додаю. Ну, якщо що. А буває ночі. Ну, якщо зранку, буває ночі, я просинаюсь. Чому я ночі просинаюсь? Дві причини. Бо повітряна тривога, або виключаю величне століття Роксолан. Тому що я сплю під величне століття Роксолан. Але про це я вже розповім в наступній реакції на Євробач. Давайте стосовно заявки. Я ще додам, що, слухайте, взагалі класна заявка. Я думаю, що це фінал. Це не топ-10. Побачимо, який буде виступ, номер. Можливо, номер, ну, якщо вона також зробить акцент на номері, то, думаю, ну, фінал точно пройде. Мені зайшло. А вам як? Напишіть, будь ласка. Внизу в коментарі і нагадую, ставте лайк, якщо хочете відео кожного дня, 3000 лайків. Ну давайте спробуємо, а що таке? Ну давайте, прямо зараз. І прямо зараз можете перейти, поки ви чекаєте другу реакцію за сьогодні на Євробачення, можете подивитись ось це вчорашнє відео, яке багато хто проігнорував. А воно класне, лайтове, цікаве, тож переходьте і також підтримайте його лайком. Бувайте, це на канал підписка. Я вас люблю, до зустрічі в наступному відео.